Хайырлы акшамлар, достлар. Студія Дасі з Ліри Чунельмазасан ве Олег Борисов. Доброго вечора, друзі. Для вас у студії традиційно щоп'ятниці працюють Олег Борисов та неперевершена, найчарівніша Ельмаз Асан. Привіт, Ельмаз. Привет, Олег Ага. Я тоже привитаю. Ассаляму алейкум, бузым, севым лес, айгылы, телесердилермыз, вельбетеки мемнуниет илесізлерні көрмеге ғайет мемнунмыз, вельбетеки біз Ферасет яйынымызны башлаймыз, ве шоны хатırlatмақ isteyimiz ki, Ферасет яйыны Facebook sayfamızda seyрете білесіңіз, біз сізге суаллар сізлендірeceğimiz, сіз есе суалларге cevaplarını yazınız. Ну що ж, друзі, ми традиційно розпочинаємо з вами вікторину. Вікторина Ферасет. Тут ми з Ельмаз ставимо питання, ви на них даєте відповіді. Саме зараз цей ефір транслюється на Фейсбук-сторінці телеканалу АТР, отже, долучайтеся до неї. Ну і, звісно, в Ютуб-сторінці, Ютуб-канал телеканалу АТР, так само там іде трансляція, прямий ефір, і ви можете долучатися і саме там давати відповіді на наші питання. Коротко про правила. Ми з Ельмаз ставимо питання. Ви протягом хвилини, ось у нас є такий годинничок, ви даєте відповіді. І щойно хвилина спадає, ми зачитуємо правильні відповіді. І хто найперший дасть відповідь у коментарях під Фейсбук-трансляцією, той отримує 1 бал. Я буду записувати точну кількість балів. Ну і, звісно, наприкінці програми ми відзначимо, хто переможець, хто посів перше місце, друге і третє. Ельмаз, перше місце у нас отримає людина ось такий блокнот. Ось таку книжечку. Бойсун Маган. Да, це дуже важливо, нескорений в перекладі з кримсько-татарської. Друге та третє місце – ось такі фільджани з логотипами Мейдан отримаєте. Термокружка, до речі, зараз дуже в нагоді. Особливо, коли йде карантин, ви собі кружечку чай заварили або лізетлі хав'я і п'єте собі, насолоджуєтесь. Ну і все. Правила дуже прості, подарунки так само дуже прості. Наші редактори потім з вами зв'яжуться з переможцями і відправлять вам в будь-яку точку світу ці подарунки. Олег Ага, башлаймыз? Ельбетте. Башлаймыз. Добре, Олег Ага, машаллах. Так, ну що, Ельмаз, почнемо потрошку, да? Давайте з першого питання. До речі, я нагадую, що швиденько долучайтеся до Фейсбук-трансляції, саме там я буду зачитувати ваші правильні відповіді. Демек сайғылы телесерджилеріміз бойле суал, әлбетте хрымнен бағылы олacak, çünkü хрымыз bu kadar güzel, muhteşem vatanımız ve elbette sualimiz, birinci sualimiz boyle. Çatırdağ eteginde yerleşken koyunun adını belgileniz. Отже, і перше питання у нас звучить так. Назвіть, будь ласка, село, яке знаходиться біля підніжжя Чатирдах. Правильно? Да, будь ласка. Да, будь ласка, пишіть свої відповіді під Фейсбук-трансляцію, а я починаю відлік хвилини. Варіанти відповіді ми не будемо вам давати, тому що це, ну, насправді не дуже складне питання. Не дуже складне питання, так. Але це дуже красиве місто. Олег Ага Пекдульбер, єр білесізм. Анта Пекдульбер, сосміна анлайсенс, до Хриму. Так, я вас прекрасно розумію, так. Це дуже гарне місце, дуже гарна місцина. Да. Тому, будь ласка, друзі, я ось бачу вже перші коментарі, давайте долучайтеся до нашої розмови і будемо все це зачитувати. Хвилинка у нас іде. Yazалар бізге варіантларна, Олег Ага мүлкін аттайынды оқымаға. Ну, поки що всі вітаються. Поки що всі вітаються, але це теж дуже правильно. Друзі, давайте, у нас дуже мало часу лишається, у нас вже 30 секунд пройшло. У вас ще є 30 секунд на те, аби дати правильні відповіді. Не по темі зараз ви відповідаєте. Так, бачу Корбек, Тавіль, Мраморове. Будь ласка, Ельмаз. Правильні відповіді? Добре, cevap olacak Корбек. Корбек – це правильна відповідь. Правильна відповідь. І у нас, значить, якраз у нас ось хвилина завершується. І правильну відповідь ми зараховуємо Гульжиян Білялова Алієва. Правильно? Правильно. Домовились. Демек, Олег Ага, бірінші бал бізде бүгін Гүлжан ханым қазына. Ve мен хатırlatmak isteyim, бізде бүгін güzel бақшышлар бар. Бұл АТР телеканалының нот дефтері ve böyle güzel мына бардақларға, Мейдан радиосы бардақларға наил olacaqsınız. Şunun için efirimizге hoş olunuz ve iştirak etiniz. Biz ise devam edemiz.
Экинчи суаль бөле olacak. Апрель айының Қырым татар адыны yazınız. Nasıl Қырым татарca апрель olacak? Отже, друге питання у нас звучить наступним чином. Як кримсько-татарською мовою перекладається місяць квітень? Ваші варіанти саме зараз пишіть у коментарі під Фейсбук-трансляцією. До речі, трошки так, ну, це не підказка, це, можливо, буде трошечки так, поки наші глядачі швиденько відповідають на питання. Дуже велика схожість української мови, саме переклад з кримсько-татарської, і кримсько-татарської мови. Тобто цей місяць, квітень, він, ну, послідовно означає практично те ж саме, що і українською, що і кримсько-татарською. Да. Аликага, Хвилинка. А, я і забув хвилину поставити. Bunu koymağa. Да. Aslında pek kolay sual, doğru mu Аликага? Я можу сказати Ельбете. Правильно? Добре суаль, Аликага. Так, і у нас є ось відповіді, потроху читаю. Чечек. Evet. Çiçek. Doğru. Çiçek це українською olacak. Українською Квітень. квітень, ну, Квіточка. так, Чечек. квіточка. Квіточка. Але наша задача зрозуміти, як кримсько-татарською мовою буде. Правильно переклад? Doğru. Çiçek, doğru. Çiçek ayı olacak. Çiçek ayı, yani апрель Қырым татар тілінде çiçek ayı olacak. І ми, виходить, знов даємо. Ні, тут дивіться, тут у нас Гульнара Муратова дала першу відповідь, потім Артем Румянцев, Айдер Халілов і Гульжиян Білялова. У мене за посекундною відповіддю йде першою Гульнара Муратова. Тому їй віддаємо 1 бал, правильно? Бал. Добре, Да, добре. Аликага, сіз yazınız. Мен есе hatırlatmak isteyim. Bu programmanın paylaşınız. Birçok vatandaşlarımız bu programaga koşulsunlar. Çünkü birçok faydalı malumatlar ve çok faydalı bilgiler beraberlikte öğrenerek, araştırarak. Şunun için geliniz beraberlikte Feraset yayında iştirak ettik. Ve men növbetdeki sualını okumak isteyim. Növbetdeki sualimiz böyle olacak. Хмельницк vilayetinde yerleşken bir köyde 500 yıl devamında Tatarlar yaşaydı. Nasıl köy hakkında söz yürütülüyor? Так, перед тим, як перекласти це питання українською мовою, я правку внесу, тому що ось зараз я передчитую і перераховую попередню відповідь, і у мене помилочка, не Гульнара Муратова дала відповідь, я ось знов перевіряю посекундно, а правильну відповідь дав попередній спікер. Я запишу, трошки пізніше скажу, тому що тут, знаєте, тут ви відповіді пишете дуже одночасно. І аби було все чемно і чесно, я зараз передивлюсь цю історію коментування і обов'язково вам напишу. Отже, друзі, повернемося ще до цього питання, а зараз у нас дається хвилина на наступне питання. Назвіть, будь ласка, село на Хмельниччині, де протягом 500 років проживали кримські татари. І хвилинка пішла. Yani bu köy Хмельницк vilayetinde yerleşe, anda bugün Tatarlarının mezarlıkları saklanıp kaldı ve öyle bir meşhur bir yer edi, andan birçok meşhur insanlar çıktı. Aslında Ukrayna'da böyle köyler çok var edi. Bu köy ise Хмельницк vilayetinde yerleşe. Ben de ise hatırlatmak isteyim. Хмельницк vilayetinde yerleşken bir köyde 5 yıl devamında Tatarlar yaşaydı. Nasıl köy hakkında söz yürütülüyor? Anda öz adetleri var edi. Anda kale var. Bu her şey saklanıp kaldı. Ve bizde varyantlar var mı ya da yok. Galiba varyantlarımız da yok. Нет, да, у нас ще варіантів. Поки що в нас немає варіантів, поки що всі думають. Bir daha indi çıkaya da. Yaşasın АТР, Yaşasın Ферасет, Саголныз, пишуть у нас в коментарях. Ювкавці, Лімара Бекір написала. І це є правильною відповіддю. Саме це село на Хмельниччині. Протягом 500 років саме там проживали кримські татари. І, до речі, з Хмельниччиною, саме з материкової України, дуже багато спільного з Кримом. І це дуже є важливим. Отже, 1 бал переходить у нас до Лімари Бекір. Вона дала правильну відповідь. А, до речі, Ельмаз, перепрошую, минуле питання
у нас переходить 1 бал до Абдулла Сейд Джеміля. Саме він посекундно дав першу відповідь. Я перевірив, тому перепрошуємо. Тому Гульнара Муратова, ми у вас цей бал поки забираємо, але, будь ласка, залишайтеся з Ферасетом і давайте якомога швидше і більше правильних відповідей. Главное быть першим. Головне бути першим. Головне бути першим. І у нас є много коментарів. Да? Зорі Оджа, яшасын Ферасет. Чоқсалыңыз Зорі Оджам, бізді сізге сағылыңыз айтамыз. Ве бұтын біздің серджелерімізге, қошылған серджелерімізге жан жүректен минедармыз. Алек аға, девам етеміз. Әлбетте, ідемо далі. Ідемо далі. Так. Демек мен оқимын, соң сіз тәржіме етерсіңіз. Ханлық заманда бияз ат құйрығынан ибарет олған ве ғалибені темсил еткен арби санжаққа не дей еділер? Отже, українською мовою це питання звучить так. Назвіть військовий прапор, який існував в часи ханського загону та складався із білого кінного хвоста, що символізував владу. Хвилинка пішла. Будь ласка, пишіть свої відповіді. Я нагадаю, той глядач, який ще не долучився до трансляції нас на супутнику чи в аналоговому мовленні, будь ласка, долучайтеся до нашої Фейсбук-сторінки на телеканалі АТР. Саме там ви маєте можливість дати правильну відповідь. У коментарях пишіть правильні відповіді і, звісно, той, хто найперший напише, отримує 1 бал. А після чого отримає ось таку книжечку АТР Бойсунмаган або фільджани з логотипом радіостанції Мейдан ФМ. Алек аға, мен бергендім, сіз айтасыз фільджани, да? Фільджани. Фільджани бізде де айны. Так, фільджани, до речі, українською мовою філіжанка. Це, ну, філіжанка, щоправда, це маленька, а філіжан – це вже велика чашка. Ну, це можна сказати філіжан українською, а фільджан Мапекошай, добрыма? Догрым, әлбетте. Аны көресіңіз, насыл гүзел бізде әршеула, гүзел чыға. Мен де қатырлатмақ істейм. Так, друзі, давайте відповіді правильні. Суаліні, яғни ханлық заманында ғалибені темсил еткен санжаққа не әделер? Яғни біздің ханларымыз бірде-бір топырақларыны фетих еткенде бұл санжақны қоя әделер. Бұл санжақның ады не acaba? Birçok insanlar bu sualge cevabını ille bilir. Onun için yazınız. Osmanlı zamanlarda da bu timsalini çok kullanaydılar. Bizim kanlarımız kullanaydılar ve ilahri. Немає у нас поки що відповіді. І хвилинка вже пройшла. Давайте я пропоную ще 30 секунд дати. Так? І я ще раз повторю питання, яке нині у нас на порядку денному. Назвіть, будь ласка, військовий прапор, який існував в часи ханського загону та складався із білого кінного хвоста, що символізував владу. Будь ласка, 30 секунд ще даємо. Якщо не даєте відповідь, ми даємо правильну відповідь замість вас, але бал нікому не дістається. Ama gerçekten güzel bir usul kullanaydılar. Bu şunu kullanıp böyle koyaydılar. Знам'я Чингісхана, пише Гульжиян Білялавалієва, і флаг Зульфікар. Yok. Yok. Yok, doğru değil. Yok. Yok Gülcihan Hanım, yok. Yok, doğru değil. Yok. Yani bu Osmanlı zamanında kullanaydılar ve kanlıq zamanında. Атер Джаним написав нам Айдар Халілов. Ой, Дуже приємно. Севєм. Бу Севєм. Ну, Алек аға, машалла. Та, әлбетте, Алек машалла. аға, машалла. Иншалла, Альмаз ханым. Так, Бунчуки, Лимара Бекир написала, Абибула Джелил написала Санча, бунчуки, бунчук дейлер бuna. Добре, Бунчуки. Саме це є правильною відповіддю. І ми вітаємо Лімару Бекірову, і вона вже у нас отримує 2-й бал. І ми додаємо ще 1, і вона поки що лідирує. Лімара Бекір, вітаємо вас. Отже, ви на дуже впевненому правильному шляху до перемоги. Бек Олехейн suallerге cevaplarını бересiniz Лимара ханым, böyle de devam etiniz. Nefbetteki sual. Doğru mu? 5. sual. Kırım'ı tanıtkan Kırım Tatar diasporası tarafından çıkan mecmuanı belgeleniz. Наступне питання у нас звучить так. Як називався кримсько-татарський діаспорний журнал, який довгі роки був джерелом знань про Крим у світовому співтоваристві? Хвилинка у нас пішла, а ви, нагадаю, свої відповіді пишіть у коментарях під Фейсбук-трансляцією та у коментарях під трансляцією на Ютуб-каналі телеканалу АТР.
Бұл мечмуа есе Қырымны танытайды, яғни бүтін дүнияға Қырымны танытайды, ве оны бізде аттайынды doğru cevap бар. Есть правильно. Є правильна Є відповідь? правильна відповідь. Так, добре. У нас, значить, є правильна відповідь. І зараз Абібула Сейджиліл, правильно? Він найперший написав. Сейджиліл, добре. Я немножко розкажу. Да, будь ласка. А перед тим, як розкажеш, Ільмаз, Абібула Сейджиліл отримує ще 1 бал. І тепер з Лімарою Бекір вони йдуть порівну. У вас по 2 бали. Я вас вітаю, тому змагання наколюється. Güzel, öyle de olsun. Мен шынында айтмаққа істейм, яғни Эмель мечмасы Мустаджиб Улькусау Cemaat erbabı tarafından çıkan edi. Başta Romanya'da çıkan edi, sonra Türkiye'de çıkmaya başladı ve öyle böylelikle diasporada öyle pek meşhur bir mecmualardan biri edi ve Kırım'ını tanıtkan edi. Biz ise devam edemiz. Alek ağa, men nöbеттeki sualini okuyayım. Бахчисарай şehrinden evvel Kırım hanlarının резиденциясы қайерде yerleşken edi? Наступне питання у нас звучить так. Де знаходиться резиденція кримських ханів до будівництва Бахчисараю? Правильну відповідь пишіть у своїх коментарях. До речі, от, ця правильна відповідь у мене асоціюється із однією людиною, моїм колегою, нашим співпрацівником Сейтуміром Сейтумєровим. Але це була така підказочка. Ну, можливо, саме друзі, які зараз дивляться цей ефір, можливо, і дізнаються. Ески Херим Гульджан Білялова написала, це неправильна відповідь. Солхат теж неправильна відповідь, написав Айдар Халілов. Нет, Фікрет Меджитов, Ески Херим, ні-ні-ні, не є. Ашлама Сарай. Ашлама Сарай. А як це Ona перекладається? yakın Aşlama Saray, o taraflarda na той же территория. Olgan edi, yakın ama yok. Кирк'єр пишуть нам Фаруза Неджмедінова. Це неправильна відповідь. Кирк'єр теж неправильно, Солхат теж неправильно. Друзі, але ви дуже-дуже близькі. У нас хвилинка, до речі, давайте я додатково ще дам. Алек bizde бар енді doğru cevap. Так, Халил yazdı. Хан Сарай. Салачік. Еміне Халіл написала Салачік. І це є правильною відповіддю. Чому вона асоціюється із Сейтуміром Сейтумєровим, моїм другом? Тому що саме там Сейтумір колись мав радість і мав змогу працювати. І, до речі, мені дуже рекомендували там піти у місцеве, це кафе чи ресторан? Кафе. У місцеве кафе. Але, на жаль, я не встиг, коли був у Бахчисараї, на жаль, не встиг, але ще обов'язково в Салачік туди сходимо. Анда пек güzel. Алек ағанда о қадар güzel, мен сізге Там дуже гарно, ви Дуже кажете. гарно, дуже гарно. І Я- пек güzel топрахлар. Отже, біз сындап ететеміз Алек аға. Обов'язково там побуваємо. Отже, 1 бал вилітає до Еміне Халіл. З цим я вас вітаю, а поки Ільмаз зачитує наступне питання. Evvelden Kırım'daki memori territorial birlemenin adı nasıl iki Arap sözden ibaret edi? Отже, наступне питання у нас наступне. Завдяки цьому італійському художнику ми знаємо... Yok. Bizde 8. sual. Это 8. Перебігаємо, так? Да. Тоді, друзі, це дуже цікаве питання. До речі, ми підготували для вас таке собі слайд-шоу. Його пропустимо. Давайте зараз до 8-го питання, правильно? 8 питання, да. Від яких 2 арабських слів походить назва адміністративної одиниці, на які розділяли Крим? Будь ласка, пишіть свої правильні відповіді у коментарях у Фейсбуці, на Фейсбук-сторінці телеканалу АТР, а я поки що запускаю 1 хвилину нашого часу. Мен de ise sualni hatırlatmak isteyim. Evvelden Kırım'daki memori territorial birlemenin adı nasıl iki Arap sözden ibaret edi? Şunun için öz variantlarınızı yazınız. Yani Kırım'da ve asıl da Osmanlı zamanlarda Türkiye dünyasında bu sözünü çok kullanıyorlar. Yani öyle bir territorial noktası diyeyim. O sözü var. Ve nasıl sözü acaba? İki Arap sözden ibaret. Bizge buna yazarlar. Yok. Eski Arap sözü. Eskiyart. Yok. İki Arap sözden ibaret
бусоз olacak ve атта бусозну кулланганда А Абібула Сейд Джеліл написав. Doğru yazdı Абибулла Сейд Джелил. Так, це правильна відповідь, правильно. тому що тут я вчу кримсько-татарську мову, друзі, але латиницю тільки вивчаю. Кирилицю у мене трошки краще виходить. Але Абібула Сейд Джеліл дав правильну відповідь. Правильно? Зачитай, будь ласка, Ельмас, як це правильно читається. Kaymakan, doğru. Yani, Kaymakan. Kaymakan, doğru. Doğru, makan yani Arap dilinde mekan bu yer. Bu yer olacak. Yani kaymakan bu doğru cevap. Yedinci sual, седьмой вопрос. Да, все-таки, зараз до сьомого питання, але Абібула Сейд Джеліл впевнено рухається вперед. В нього вже 3 бали. На другому місці у нас поки що Лімара Бекір, в неї 2 бали. І на третьому місці у нас Гульжиян Алієва і Еміне Халіл. Вони мають по 1 балу. Друзі, давайте долучайтеся, тому що у нас вже скільки лишається часу? Ще півгодинки у нас лишається, і ви матимете змогу виграти чудові, такі маленькі, але з душею подаруночки. Сьоме питання. Сьоме питання. Kırım'ı tasvir etken belli İtalyan ressamının adı ne? Kırım'ı tasvir etken belli İtalyan ressamının adı ne? Завдяки цьому італійському художнику, друзі, ми знаємо, як виглядав Крим всередині 19 століття. Він об'їхав практично весь півострів. Будь ласка, зараз ви бачите на екранах слайд-шоу з його картин. Отже, у нас питання наступного характеру. Що ж це за художник? Яке його ім'я? Ваші питання, будь ласка, у коментарях. 1 хвилинку нашого часу ми вам даємо. Будь ласка, спостерігайте на світлини. І у нас Абібула Сейд Джеліл знов перший відповідає на це питання. Бассолі він написав. Це ж правильно, Ельмас? Правильно, Так. це правильно. І другою у нас пише Гульжан Білялова Алієва Бассолі, і третій Айдер Халілов. Друзі, Карло Бассолі, я пропоную вам всім дати по 1 балу, аби було справедливо, тому що у мене тут коментарі вийшли з затримкою в 1 секунду. Тому Гульжан Білялова Алієва додаю плюс 1 бал, і в результаті Гульжан Білялова Алієва має 2 бали. Еміне Халіл додаю 1 бал, вона так само має тепер 2 бали у сумісності. І Айдер Халілов у нас має 1 бал. Це його перша правильна відповідь. Точніше, правильна відповідь вже була, але, на жаль, Айдер тоді не відповів вчасно. Його випередив Абібула Сейд Джеліл. Отже, все, по 1 балу маємо. Продовжуємо далі? Продовжуємо далі. Давай. 9. Угу. Cenike Hanım kımının kızı edi? І питання у нас наступне, 9, виглядає так. Чиєю дочкою була Джаніке Ханım? Ваші варіанти відповіді, будь ласка, пишіть, а хвилинку я вже даю. Отже, поки що маємо тишу у коментарях, але я фіксую, хто найперший. Я одразу, друзі, аби ви зрозуміли, і на телефоні. Ну і Абібула Сейд Джеліл у нас знов, я не встиг навіть пояснити, які правильні відповіді, а тут Абібула Сейд Джеліл знов дає правильну відповідь. Правильна відповідь – Тохтамиш. Правильно? Так, Ельбетте, Тохтамиш. Саме його дочкою була Джаніке Ханım. Ельмас, я, чесно кажучи, цю всю історію дуже погано знаю. Я її тільки нещодавно прочитав. Але поясни, будь ласка, в мавзолеї, да? Дюрбе. Дюрбе. Да. Чиє тіло лежить? Правильно розумієш? Там Джаніке Ханım? Джаніке Ханım і мен Кырым татарча. Сіз анлайсыз деп параллель. Да, я все зрозумів, будь ласка. Ve anda Бахчисарайда атты Джанике Ханымның дүрбесі бүгін тура. Yani Джанике Ханым Тоқтамыш ханның қызы olgan еді. Ve мына бізде мына бөле тарихи ерлеріміз бар. Біз Олег ағамызны да давет етеміз Бахчисарайға. Сонсыз келерсіз. Ви обов'язково відвідуєте. Я обов'язково відвідую це місце, бо, чесно кажучи, завдяки цій вікторині Ферасет, окрім того, що ми даруємо подарунки вам, я сам собі, завдяки Ельмас, дарую пізнання взагалі про цю тематику. До речі, друзі, правильну відповідь дали. Я зарахував по 1 балу кожній людині, яка першою дала правильну відповідь. У нас 1 бал додається Абібула Сейд Джелілу, в нього вже у сумісності 4 бали. Другий бал
Я даю Еміне Халіл, в неї вже у сумісності 3 бали. І третю правильну відповідь дала Гульжіян Білялова Алієва. Так само їй додав ще 1 бал, і в неї так само виходить 3 бали в сумісності. Друзі, давайте, тут, знаєте, тут гра на швидкість, тому хто найшвидше дасть правильну відповідь у коментарях у Фейсбук-трансляції, тому я зараховую першочергово бал. Поїхали далі. Поехали далее. Nasıl Украин фельсефеджінің тамырлары Қырымдан еді? У якого українського філософа були кримсько-татарські корені? Поїхали. Даю хвилинку. І давайте. Абибулла Сейджилил біршілеранда гальба. Абібулла Сейджиліл каже, що в нього 5 балів. Так, все вірно, 5 балів. Тут я просто не дорахував. Так, все вірно, 5 балів. Вони найактивніші наші. Та у нас учасники. взагалі, у мене завжди калькулятор в знають. голові взривається. Так, друзі, Знаєте, давайте відповіді швиденько, бо у нас лишається не так багато часу. У якого українського філософа були кримсько-татарські корені? Я чекаю на ваші відповіді у коментарях. И әлбеттеки мына бізде украинділерінен, қырым татарлармен бірлікте бір чоқ тарихымызды, яғни айны тамырлар бар, айны инсанлар бар. Кечкен программасында біз Агатангел Крымский ақында сөбетлешкен едік. Бүгін есе яны адыны ачажақмыз. Григорий Сковорода пише. Украин фельсефеджінің тамырлары Қырымдан еді, ве бұл Аликаға әлбеттеки doğru. Григорий Сковорода написала Еміне Халіл. Так, Сковорода всі пишуть. Це правильна відповідь, Ільмас? Правильна відповідь, друзі. Так. Саме Григорій Сковорода, він мав кримсько-татарські корені. До речі, як буде час відвідати місто Київ, пам'ятник Григорію Сковороди знаходиться на Контрактовій площі, і і там безпосередньо Києво-Могилянська академія, яку він створив. Дуже класна архітектурна будівля. Тому як будете там, будь ласка, завітайте. Ну, якщо проведемо з Ільмасом вам екскурсію, без проблем. Аликаға. Так, і значить, правильна відповідь у нас іде. Давайте перевіримо ще раз. Імені Халіл, правильно я розумію? Ні. Да. Імені Халіл написала першою. Другим написав Азім Алієв. Третім Абібулла Сейджиліл. Додаємо по одному. Ні, по 1 балу тут вже буде нечемно. Да, я додаю тоді 1 бал, тому що тут різниця у часі пішла вже велика. Тому імені Халіл у нас додається 1 бал. Додаю по 1 балу, одразу скажу вам, одночасно, якщо питання йдуть один за одним. Тобто там максимум з періодичністю 5 секунд. Тут імені Халіл написала першою, і потім вже написали інші люди. Багато написали, всі знають об этом. Да. Да. Ну, це добре, що ви Це знаєте. добре, да? Тому тут гра на випадки. Я здогадувався, але я не знав, зізнаюся чесно. Взагалі, я ж кажу, завдяки Ферасету у мене тут дуже багато питань постають і дуже багато чого нового дізнаюся. Ну що, переходимо до 11-го питання, правильно? Evet. Kırım'da nasıl yemişini şeytan yemişi gibi adlandıra edilir? Яку ягоду в Криму називали шайтановою ягодою? Будь ласка, ваші відповіді я чекаю у коментарях у Фейсбуці. Хвилинка пішла. Yani Kırım'da öyle pek öyle dar kalgan, ondan pek öyle biz pek sevemiz bu yemişini. Alikağa, siz sevesiz bu yemişini? Так, що ж ти сказала? Як Sevesiz, да, очень любиш ли? bu yemişini ягоду. Любиш ли ти такі ягоди, да? Да. Йох. Я не люблю. І, до речі, я не люблю кізіл. Саме це є правильною відповіддю. І саме першою написала Феруза Неджемедінова. Написала Кізилчик. Ну, це ж Добре, правильно, да, так? Кизилчих. Так, Кизилчих. І отже, у нас Фіруза Ханим отримує 1 бал. І, друзі, це є правильною відповіддю. Дякую вам за це. Ve efsanelerge Kore güzel bir efsane var ve ne kadar çok Kızılcık eğer bu yıl devamında bol bereketli olsa demek kış soğuk olacak. Böyle aytalar ve onun için ona aytalar bu yemişke aytalar şeytan yemişi. Ve biz devam etemiz. Növbetteki sualini men sizge okuyacağım. Kırım medreselerinde Arap dilinin gramatika boyunca derslikni
belgileniz. Variantlar da olacak. Yani Kırım medreselerinde Arap dilinin gramatika boyunca derslikini belgileniz. Al-Mishab film annaf, Al-Acrumiye ya da Al-Fiye. Öyle bir mürekkep bir sual ama gerçekten de ben bilesem meraklı. Так, це ми вже переходимо до 12-го питання, правильно? Правильно. Отже, який твір був головним підручником з граматики арабської мови у кримських медресе, до якого складалося багато коментарів? Ваші варіанти пишіть, будь ласка, а поки ви виписуєте варіанти, я даю вам 1 хвилиночку. А от щодо до попередньої відповіді щодо кизилу, то я додаю по 1 балу. Айдеру Халілову, потім Фіруза Неджмедінова і Абдулла Сіджеліл так само у нас дав правильну відповідь, тому я йому додаю ще 1 бал. З періодичністю у 3 секунди ви всі дали правильні відповіді. І переходимо до наступного питання, до 12-го, і відповіді вже йдуть. Ельмаз? Yok yazarlar, Alfiye yazarlar, C. Yok. Yani aynı bu derslikni kullanıyorlar. Kırım'da böyle Arap dilini öğrenmek için aynı bu derslik Kırım'da kullanıldı. Alfiye yazarlar. Al-Rumiye. Al-Cirumiye yok. Bu doğru değil. Варіант Ну, А. evet. Варіант А, та. Варіант evet. Eğer B olmasa, C olmasa A olacak. Doğru. Variant A olacak. Bu elbette ki doğru. Al-Acrumiye ve Alfiye Kırım'da olmağanıydı. Aynı bu derslikni kullanıyorlar ve bu derslikte birçok izahatlar var idi. Kim bana bugünkü kunday dersliklerini yaza, onlar da büyük işler yaparlar ve onların işleri ille tarihte kalırlar. І Едіє Муслімова у нас отримує 1 бал за правильну відповідь. Отже, продовжимо грати далі. Так, 13-те питання, правильно? 13 питання, да, це Да. правильно. Demek men okuyayım Alekaga. Kadimi zamanlarda habercilerge ne aytaydılar? Як в давнину в Криму називали людей, які інформували про те, що відбувається навколо? Хвилинка пішла. До речі, по суті, я правильно скажу, що ми з тобою, Ельмаз, є тими людьми? Да. От подивимось, як правильно напишуть наші глядачі у коментарях на Фейсбук-сторінці телеканалу АТР, чи правильно ви дасте відповідь. І Еділє Муслімова пише «хатат». Неправильно відповідь «глашатай». Нужна кримсько-татарська версія. Так, треба, це правильна відповідь, але треба кримсько-татарська версія. Да, Ельмаз правильно каже. Тому, друзі, давайте ще варіанти, тому що «глашатай» це трошки не так. Ошекчи, пишет имени Халил, Ошекчи был блесом, Ошекчи Аликагам – это сплетник. Ну, ми не сплетники, ми лише показуємо, як що є. І у нас правильна відповідь є. Я перепрошую, якщо неправильно прочитаю ім'я, прізвище, Ахсус Омерова Зорє. Да, Правильно? Зоря Омерова. Да. Ділял називалися ті люди. І якщо б ми з Ельмаз в давнину працювали не на АТР, а там, наприклад, Ханський вісник, там газета Ханський вісник, то нас би називали ділялами, тому що ми Ділялами. інформували би з Ельмаз суспільство про ті чи інші події. А раніше це було Мехрим татар жаглатыжа. Yani кавиханелерге кіреділер ve сабақтан делялар кавиханелерге кіріп, андан хаберлерін топлап, сон соғақларға шығып, қычыра еділер, айта еділер, феріште ханым аяқапсата, анда-мында біршілер ола бөле етіп, инсанларға малюмат бере еділер. До речі, от Айдер Халілов написав хабечі. Хабечі. А що це таке? Хабечі, мен білмеймін. Не знаєте? Не знаю. Я теж мен-більмем. Да, мен білмеймін. Йох. Тому перепрошую. Так, друзі, ну що, переходимо до наступного питання, так? Хаберчи он хотел написать. Вот он правильно написал Хаберчи. Хаберчи. Это новости, кто говорит. Угу. Вот так. Ну, трошки не так. Трошки не так, але правильна відповідь у нас діляли. Тому от, друзі, правильна відповідь у нас Ахоз Омерова Зорє переходить до вас 1 бал, але поки що у нас все одно лідирує Абібуласі Джеліл, у нього
Раз, два, три, 4, 5, 6 балів. І Еміне Халіл у нас 4 бали має. Якраз вони займають перші 2 місця. А третє місце у нас Гульжіян Алієва. В неї 3 бали поки що. Тому ось 3 лідерів. У вас, аби змінити ці такі перегони, змінити перші місця, у вас є ще скільки у нас хвилин лишається? 10 хвилинок десь до завершення ефіру. Тому давайте скорше відповідайте на наступне питання. 14, правильно? 14. Давай. Османлы ве Қырым ханлығы заманда хаве ве тютюн ичілмесіне қаршы шыққан мұсылман әрекетіні белгіленіз. Кадизаделетлер, қызылбашлар, азизитлер. Як називався мусульманський рух в Османській імперії і Кримському ханстві, послідовники якого виступали проти вжитку кави і тютюну? Я правильно розумію, це наче зараз за здоровий образ життя? Так, це такі... Стоп алкоголь, от є там в Росії такий, у нас є Да, в тут Росії стоп не ха. будемо, не Ну, будемо. не будемо Не Російську будемо, Федерацію, не але будемо. менше з тим. Ну, у нас теж такі є, ну, мовляв, за здоровий образ життя, вони відмовляються від кави, Це під більше лише... релігійне. А це більш релігійне, правильно? Релігійне такое. Ну тоді тут я не знаю, тут порівняння з Україною материковою, напевно, немає, з українською Це культурою. більше історично. Угу. Yani bu şimdi öyle dini ceryanlar, akıntılar var. Onlar çok şeylerge karşı çıkarlar ve o vakitları da öyle bir pek sert bir yönelişler edi. Ve І правильна відповідь у нас долітає до Гульжіян Білялової Алієвої. Варіант А. Кадизаделетлер. Так. Ух, це складне слово. Я спеціально не давав варіанти відповіді, бо боявся, мені було соромно просто озвучити. Але давайте разом. Олег, ну ти машалах. Мен ельбетте машала ельмаз. Да, машалах. Zaten cevap etmeye tırışasın. Кадизаделіте. Кадизаделіти. Кадизаделіте. Аттамен айтып боламын. Кадизаделіти. Це є правильною відповіддю. І Гульжіян Білялова Алієва у нас отримує ще 1 бал. І в результаті вона вирівнюється з Еміне Халіл. Вони мають по 4 бали, і 5 балів має Абібулла Сіїд Джеліл. Да. Ну що, продовжуємо далі? Продовжуємо, да. Мен машаллах текрар айтмаға істеймін, Олег. Дуже гарно розмовляєш. Та я тільки Мен вчуся. надо українче огретнес. Як лафет веге. Мен україненда є? Я українець? Так. Мен україненда. Амма, ні, амма це но. Амма сівем хрим татарлар. Насыл гузель. Насыл гузель. Машаллах. Машаллах. Балабан машала. Бұйық, бұчоқ гузель. Мұна Олег аға бізде мұна тырыша. Қырым татар тіліне öğrenmеге. Сонда сөздер білесіңіз, Олег аға. Чекмедже, да? Чекмедже. Да, насыл сөздер. Мен забуваю, як шухлядка українською, я завжди кажу чекмедже. Чекмедже. Так. У Ельмаз, до речі, от перед ефіром йшли і питаю, Ельмаз, де моя ручка? А, згадав, чекмедже лежить. Да, Олег аға, бұл сөзді Қырым татарлар білме. Кримські татари не всі знають чекмедже. Нічого, всі ми вивчимо, отже... Олег аға, машаллах, чекмедже, біле, чекмеджені. Çok сөздер Олег аға бізде біле. Ve ана тілімізде, яғни Қырым татар тіліне öğrenmеге тырыша. Добре, друзі, давайте продовжувати. Мына сізге машаллах дейлер, Олег аға. Та у нас досить, а то у нас, знаєте, програма не Фірасет, а машала Олег. Йох, давайте далі до наступного питання. У нас 15, правильно? 15. Давайте, зачитуйте. Қырым татар театр санаты насыл театрден инкишаф etmеге башлады. Театрның адыны белгіленіз. І українською мовою у нас питання звучить наступним чином. Так, зачекайте, а я боюся тут сказати правильну відповідь, тому що тут у нас Кримсько-татарський театр, він має давню історію, правильно? Да, давно історію. З якого театру це все починалося? Театральне мистецтво взагалі, воно було дуже розвинено в період Кримського ханства. І саме питання наступного характеру, з якого саме театру все це починалося. Будь ласка, ваші правильні відповіді пишіть у Фейсбуці під коментарями у Фейсбук-трансляції. І зараз бачу, що у нас ще машала Ельмаз. Це я погоджуюсь з вами. І Зєра Такілі пише театр імені Горького.
Йох. Йох. Це неправильна відповідь. Далі пишуть кукольний театр Марлен Алієв. Це так само неправильний. Ана Кырым татар тілінде оны yazmak керексіңіз. Оның ады бар. Ама яқын. Яқын. Бахчысарайда, Хансарайда. Йох. Алик аға вас, машаллах. Ну, театр тіней. Кырым татар тілінде yazmak керексіңіз. Так, треба кримськотарською мовою нам дати назву цього театру. Давайте, будь ласка, друзі, у нас, до речі, хвилинка ще йде. Yani Давайте. Kırım Tatar Tiyatro Sanatı nasıl tiyatrodan inkişaf etmeye başladı? Tiyatrının adını belgiliniz. Yani o tiyatronun От adı var. Марлен Алієв, да, він дуже близький до правильної відповіді, але нам треба відповідь кримсько-татарською мовою і повна. Да, Повна. і Аліях Чохрахлы дуже близько. Да, якщо у нас завершиться хвилина і все ж таки не побачимо правильної відповіді, тому, звісно, дамо цей бал ми дамо Марлену Алієву. Але поки що це не є правильною відповіддю, друзі. Давайте швиденько, у нас ще лишається секундочок 10. Bu xanlıq zamanında, yani eskiden böyle tiyatr olğan idi. Bu tiyatrının adını belgiliniz. Оклад театросы. Це дуже близько. Дуже близько. Тепленько, як то кажуть, Да, тепленько. Ama onun adı var idi. Yani Türkiye'de de bu teatrdan teatr başlanğan idi. І у нас 5, 4, 3, 2, 1. Все, у нас завершився час. І Абібула Сейджиліл. Абібула Сейджиліл поточнення написав до відповіді Карагьос. Правильно? Карагьос, правильна відповідь. Але давайте, щоб було чесно, у нас Марлен Алієв написав перший, що це театр кукол. Я пропоную йому додати 1 бал. І 1 бал додати, звісно, Абібула Сейджилілу, тому що він дав теж правильну відповідь, поточнену, аби було чесно. Yani ona deydiler Kölge teatrı, yani teatr tene ya da Kokla teatrı böyle aytaydılar. Karagöz teatrdan erşi başlanğan idi. Sonra Kırım Giray kanlı zamanda çeşit spektakller sanallaştırıldı. Yani Molière'ni da koygan ediler ve böylelikle teatr inkişaf etmeye başladı. Demek devam edеміз. Ну що, переходимо далі, так? Да. Так, у нас 16-те питання. І у нас лишається, друзі, скільки це у нас хвилин лишається? У нас розпочинається ефір, до речі, не пропустіть Рамадан Берекете з Сейтумєровим, то він розпочинається о 19 рівно, тому я пропоную ще 5 хвилин приділити. Так, 5 хвилин приділити Вікторині. І саме зараз, друзі, у вас є можливість обігнати Абібула Сейджиліла, тому що він поки впевнений переможець. Але все може змінитися, тому будьте, будь ласка, активними до кінця ефіру. Переходимо до наступного питання. До наступного. 16. Давайте. Кефияндaki bir dağның етегінде yerleşken ve şu dağның adını taşıgan şifalı çokraqның adını айтыңыз. Як зветься цілюще джерело, яке знаходиться у підніжжя одноіменної гори поблизу Кефе, Феодосії? Будь ласка, правильні відповіді пишіть у коментарі під Фейсбук-трансляцією, а я ось стежу і все це зачитую. А мен ise biraz tarihini, немножко Розкажіть історію. İstoriya расскажу. Biraz tarihini anlatmak isteyeyim. Yani bu yerden su pek şifalı. Su sayılgan edi ve Avrupa'da hatta öyle bir altın medalinin kazandığı Belçika'da bu su. Yani pek keyfiyetli, pek güzel sulardan ve hatta bugün bu yer var ve bu çokraqtan su pek faydalı sayıla. Anda pek çok faydalı elementler var. Yani bu yerin, bu çokraqның adı ve dağının eteği aynı adını taşıyor. У нас є вже варіанти відповіді. Азім Алієв написав Соволух Су. Це не є правильною відповіддю. І Гульжіян Білялова Алієва написала Субаш. Це також не є правильною відповіддю. Емінія Халіл повторила після Гульжіян Білялової Субаш. Так само ні. Коклюк Гора. Так само це не є правильною відповіддю. Написала Зєра Ільясова.
Давайте, друзі, ще варіанти. У нас ось 10 секундочок лишається до завершення. Тому, будь ласка, я стежу дуже пильно за варіантами відповіді. А я нагадаю. Нагадайте, будь ласка. Кефе яндаки бір дағның етігінде ерлешкен вешу дағының адыны ташыған шифалы чохрахның адыны айтыңыз. Да, як зветься цілюще джерело, яке знаходиться у підніжжя одноіменної гори поблизу Кефе, тобто Феодосії. Карадах, Це гора. Ні. Нам нужен істочник. Саурган, написала Гульджіян Білялова-Ліва. Давайте, у нас дуже великі коментарі. Давайте ще 30 секундочок вам дамо, аби ви дали свої відповіді, друзі. Давайте, тому що тут багато варіантів. Стежу за ними. Мен шуна айтмаға істейм, яғни бұл атта мен сізге ярдым етeceğim şimdi. Яғни оле ер бар, яғни оле ернің башы бар. Насыл сізге айтайым ки... Кокоз. Кокоз. Це Йох. Йох, так, неправильно. Кокоз дегель. Қарабияйда, Чохрақсу. Қызылташ, Чохрақсу. Йох, бұл Кефе тарафларында ерлешкен Чохрақ. Козылташ, Яраби Яла. Йох, Ні, друзі, це неправильні відповіді. Я так розумію, що, скоріш за все, ніхто не дасть правильної відповіді, і це питання у нас піде на нівець. Так, Демік? Кафа. Кафа – це Феодосія, так? Перекладається? Кафа Феодосія. Ні, друзі, це одноіменне, але ні. Сасық сіваш, йох. Добре, джавабыны правильно. Давайте, у нас ще, давайте ще по-чесному, давай 10 по-чесному, секунд, давай. 10 секунд, навіть менше. І І спливає у нас час, а гармиш ще написала Зіра Ільясова і Гульжіян Білялова. Варіанти. Є правильно? Зіра Ільясова. Паша Тепе. Тепе. Паша Тепе. Паша І Тепе. 1 бал у нас на останніх секундах відлітає до Зіри Ільясової, я записую. Яғни бұл ерге айтайдылер бұл Чохрахның ады Паша Тепе ве дағның етігіні, яғни бұл дағны да Паша Тепе ona айта бүгін айталар. Бөле мұна Қырымда, бөле мұна Чохрахлар ве бөле гүзел дағлар бар. Да, я можу трошечки зачитати історії, тому що це насправді дуже цікаво. Отже, більше сторіччя тому кримська мінеральна вода Паша Тепе була нагороджена золотою медаллю на міжнародній виставці, яка проходила в Бельгії. Вона мала неабиякі смакові якості і запах, і її приміняли, враховували, вона була такою собі лікарняною водою. До речі, от у мене, як це сказати, у нас так само в порівнянні є така вода Поляна Квасова з Західної України. Є мінеральна вода в Миргороді. Там така солона вода, вона йде ручями, б'є і якраз так само одноіменно називається. Я правильно розумію? Можна провести паралелі? Це так само лікарняна така вода. Лікарняна вода. Ельмас, мені підказують редактори, що потроху треба вже завершувати. Я пропоную робити підрахунок, друзі. Отже, увага, на екран хотів сказати, але насправді увага на мої папірці, де я нотував. І так, друзі, що ми маємо? Як і очікувалося, у нас сьогоднішнім переможцем є Абібула Сеїд Джеліл. Загальним станом він набрав 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 балів. Тобто це максимум за сьогоднішню програму. І він отримує, йому відправляємо ось таку книжечку, правильно? Добре. Так, Дохрон. Відправляємо книжечку. Друге місце у нас посідає... А у нас порівну, друге і третє місце. Гульжіян Білялова-Алієва, вона набрала 4 бали сьогодні. І Емінех Халіл набрала так само 4 бали. І вам... Завжди. Да, це лідери просто, я вже не знаю, ми скоро тут збанкрутіємо, дай чашки віддавати. Ось такі класні, гарні фільджани, термокружки, до речі, дуже на часі зараз. Ось такі термокружки брендовані радіостанцією «Мейдан». Будь ласка, наші редактори з вами зв'яжуться, вам відправлять і буде вам щастя. Так. Дякую, друзі. Дякуємо, а ми завершуємо. Ми будемо завершувати, Ельмас. Çok sağ olun saygılı seyircilerimiz. Bizlerine daima seyretiniz. Yani her cuma günü saat 6'da Feraset yayınımızda iştirak etiniz. Biz size sağlıklaşamız. Şimdi sözünü meslektaşlarımızga beremiz. Şimdi efirini Seytumerov
Рамазан Берекеттин программасына Албарачах. І ми кажемо вам дякую, дуже дякуємо з Ельмаз, тому що насправді ваша активність дуже важлива. Підписуйтесь на нашу сторінку у Фейсбуці телеканалу АТР і стежте за вікториною Ферасет. Саме там ми будемо розігрувати чудові призи, спілкуватися з вами онлайн наживо. І, до речі, окрім призів, будемо разом вивчати кримсько-татарську історію і порівнювати її з українською культурою. Кримсько-татарську культуру і українську культуру. Що там поєднує? А взагалі поєднує дуже-дуже багато чого цікавого. Що саме, дивіться Ферасет на телеканалі АТР і будете знати. Дякуємо дуже. Ельмаз Асанова, Олег Борисов разом із вами були. Залишайтесь з телеканалом АТР і далі Сітомір Сейтоміров із проектом Рамазан Берекети. Залишайтесь з АТР.